за період з 8 часов ранку до 20 часов вечора 31 березня працівниками поліції було зареєстровано 58 повідомлень. За чотирма фактами було відкриті кримінальні провадження. Чотири кримінальних провадження – це безпосередньо в день голосування. Такі статистичні дані. А після 20-ї години чи не було якихось інцидентів там вночі, наприклад, коли працювали у викладчині, ніхто не звертався в поліцію? За весь період, за цей час грубих порушень публічної безпеки, грубих порушень публічної безпеки допущено не було. Якихось резонансних подій або надзвичайних подій теж не було допущено. За весь цей період, я вже наголосив на цьому, було зареєстровано 58 повідомлень, по деяким зараз ще по 17 безпосередньо проводиться перевірка, по чотирьом кримінальним провадженням проводяться певні слідчі дії.